Попри сумніви та скептичні настрої, тимчасова слідча комісія для розслідування нападів на громадських активістів таки зібралася майже в повному складі. Як і обіцяли, депутати разом із представниками правоохоронних органів узялися до розгляду справи Катерини Гандзюк, на яку 31 липня здійснили напад та облили сірчаною кислотою. Але до цього долучилися не всі запрошені. Херсонська обласна рада не має ані Мангера, ані Ільченка, ані Лешкевської Галини, а не Закревське Євгенії, яка є адвокатом. Херсонська обласна державна адміністрація не має Гордєєва, Гуськова, Ларіонова. Свою версію відсутності посадовців пояснив нардеп Найєм. Він заявив, що голова Херсонської ОДА Андрій Гордєєв та його заступник Євген Рищук серед імовірних замовників убивства Гандзюк. Те, що вказувала сама Катерина, і те, що є в матеріалах справи, що саме вона вважає і пана Гордєєва, пана Рищука і пана Мангера причетними до замовлення на неї. Це її слова, і ми маємо ці слова перевіряти. Така заява викликала бурхливу реакцію колег. Мовляв, він розголосив таємницю слідства. От ви, Мустафа, от зараз прямо розголошуєте. Після того прямо ви розголошуєте. Якби у вас було зараз зобов'язання, я не несу. Я не просто юрист, я доктор наук. Тому надалі домовилися вести обговорення за зачиненими дверима. Всі засідання, окрім загальної частини, нам треба буде проводити в закритому режимі. Тому що якщо ми будемо спілкуватися з прокурором, слідчим, не в частині, наприклад, там тих речей, що ми думаємо, що вони не відносяться до таємниці, але ж ми підписуємо загальне зобов'язання, і далі вже Служба безпеки буде вирішувати. Та перед закритою частиною ще встигли домовитися, щодо яких справ про напади на громадських активістів ТСК вестиме розслідування. Усього визначили 5, які, на думку комісії, є найрезонанснішими. Їх поділили за географічним принципом. Обрали Одесу, там декілька справ, але Одеса. Обрали Херсон, тому що всі розуміють, що це справа, яка відноситься до Катерини Гандзюк. А разом до неї буде відносна і справа Сармата. Окрім того, обраний Київ і Київська область, тому що це теж велика проблема. А Северодонецьк і Харків. Наступне засідання відбудеться в Херсоні. Там члени ТСК працюватимуть 29-30 листопада.